У Дніпропетровській області більше тисячі повністю глухих дорослих. Вивести з особливого соціуму зі звуженим колом спілкування медики можуть лише тих, у кого ця вада не є вродженою. Слух, що пропав після травми чи інфекційної хвороби, повернути можна, вживити кохлеарний імплант. Людина, яка до глухоти вміла говорити, зможе це знову. Кілька операцій вже зроблено, причому операція дуже успішна, результат потрясающий. В течение 6 или 12 месяцев человек практически на 90-95% слышит и общается так, как это было до периода глухоты. Кохлеарні імпланти вже допомогли багатьом дітям. Найкращий результат така операція дає у віці до 6 років. Відновити слух в обласній лікарні хотіли б і 60 дорослим. Стільки виявили потенційно операбельних пацієнтів. Тутешні медики справді хочуть, але не можуть. Державної програми нет, обнадіжувати людей поки що ми не вправі. Мова жестів серед обов'язкових до вивчення не значиться. А отже, звичайні лікарі, дільничні терапевти або вузькі фахівці почасти не можуть зрозуміти нюансів стану глухонімого пацієнта. А самі пацієнти соромляться віднімати час. Ця категорія людей зачастую попадає з запущеними заболіваннями. Із-за того, що вони мають маленький, але существенний дискомфорт в общенні. Ми стараємося цей бар'єр преодолити. Для этого ввели ставку сурсурдолога. Цілий поверх консультативної поліклініки на день віддали людям з особливими потребами. Хто міг трохи говорити, порався сам, решті допомагав сурдоперекладач. Лікарів відвідували за записом, кому до якого треба – невропатолога, окуліста, хірурга, кардіолога тощо. Навіть звичайні аналізи йшли здавати весело. Стільки уваги до себе вони давно не бачили. Ольга Володимирова, Андрій Лисенко. Новини 9 каналу.